підтримку вінничан, які воюють на Сході, запрацювала благодійна ініціатива. Вона займається збором грошей на потреби наших військових, які поїхали у гарячі точки. Номер рахунку розмістили на спеціально відкритому сайті. Там вже у вільному доступі інформація, на що витратили зібрані суми. Більше про це Вадим Потатуєв. Мама, хтось цю грязь должен розгрібати. З такими словами 38-річний син Тамари Басенко прийняв рішення поїхати у гарячу точку на сході України. Мати не відмовляла, говорить, сама так виховала Андрія. Але всім необхідним вирішила забезпечити за власний кошт. 12 тисяч бронежилет, 900 гривень, очки якісь спеціальні, які не б'ються, їм потрібно. По-моєму, около 1500 бінокль, 1000 спецрюкзак, я вже не вважаю, форма, одна, вторая. В общем, щоб зібрати зараз нормально, щоб туди пішов іменно тільки средства защиты і то, що необхідно на перше время, це потрібно 1025 більше. Півсотні бійців батальйону «Вінниця» на цьому тижні мають відправитись на схід. Їм пообіцяли необхідну амуніцію надати вже на місці призначення. Бійці, які вже повернулись з гарячих точок, розповідають, не те, що спецзасобів, не вистачає елементарних речей – води, їжі, ліків та одягу. На горячую точку, когда мы пришли, первое время у нас не было ни воды, ни, то есть именно абсолютно не было. Это тоже, то есть обеспечение как бы на уровне ноль, нехватка всего абсолютно, полностью. Щоб підтримати наших бійців, небайдужі створили сайт «Захист та розвиток Вінниччини». На ньому розміщено банківський рахунок, куди можна перерахувати благодійні внески. Процедура абсолютно прозора. У розділі «Фінансова звітність» людина може побачити, скільки і на які потреби пішли її гроші. Ці кошти будуть направлені і будуть розподілятися безпосередньо громадською вінницькою громадською обласною організацією самооборони імені героїв «Майдан», які безпосередньо щоденно мають зв'язок з хлопцями, які знаходяться в зоні бою. І ці, виключно ці хлопці, які пройшли війну, будуть нести відповідальність і будуть самі визначати, що необхідно. У них є контакт з батальйоном Вінниця, у них є контакт сьогодні з хлопцями, які з Вінницької області беруть участь у військових діях. Поміч отримує і вінницький спецпідрозділ «Ягуар». На зібрані гроші допомагатимуть амуніцією та спецзасобами. Не залишаться осторонь і наші земляки, які отримали поранення в ході проведення АТО, а також сім'ї загиблих у гарячих точках. Доречна буде і будь-яка інша, окрім фінансової, допомога, говорять координатори благодійної ініціативи. Було б лише бажання. У кого воно є, можуть звертатись на сайт захист.vn.ua. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».